Просто неймовірна новинка нашого асортименту – це конструктори-органайзери. Ви можете обрати будь-який елемент та поєднати його в один суцільний органайзер. Зараз все покажу. Є нижня частина, ось така. Є кілька варіантів, які мають різні відсіки або різну, наприклад, висоту. Всі можна переглянути та обрати будь-яку нижню частину. У неї є з одної сторони магніти з верхньої. Потім є середні частини, вони також є різні. Такі два варіанти та ще дуже-дуже багато різних. У них магніти з двох сторін і вони поєднуються між собою. Середніх частин можна поєднувати безліч. Мінімум, да навіть одну можна не поєднувати, тому що нижня частина чудово поєднується з кришкою. Тобто у вас може бути взагалі середня відсутня, або може бути одна, може бути дві, три, чотири, п'ять, шість, десять, скільки вам необхідно, стільки може бути середніх частин, і відповідно вони по висоті будуть впливати на розмір органайзера. І також є кришки. Кришки є різних дизайнів, є прозорі, є дерев'яні повністю з такою гарною різьбою, також можна обрати. І таким чином створити собі свій власний органайзер. Ось із чотирьох частин такий по висоті виходить, всі на магнітах. Всі магніти дуже добре тримаються, нічого не відвалюється, не відпадає, легко відкривається, можна зберігати бісер, паєточки, намистинки, будь-що. Навіть тут можуть поміститись ножиці, ниточки. Все, що вам необхідно, ви можете обрати на свій смак всі елементи та зібрати свою красу. Наприклад, ось така краса з цих чотирьох елементів, і цей органайзер коштує 855 гривень, зібраний саме з цих чотирьох елементів. В залежності від кількості елементів та які самі елементи ви оберете, буде різна вартість. Така краса сьогодні приїхала до нас з виробництва, і вже сьогодні відправляємо замовниці, яка чекала її, чекала цю красу, чекала цей органайзер, замовляла у нас, і буде вже вона користуватись і складати свої рукодільні скарби. Замовляйте у нас, пишіть, якщо зацікавило, відправимо вам всі варіанти дизайнів, середніх, нижніх та верхніх кришок. Все, що вам буде необхідно, можна обрати на свій смак. Ось, наприклад, 6 см – це з чотирьох частин саме цих.